Івано-Франківські каноїсти вийшли на воду. Клуб «Альбатрос» офіційно розпочав сезон веслувального спорту. Вони підтримували форму упродовж цієї зими. Займалися на Бурштинському водосховищі. Тепер вийшли у міське озеро і влаштували тестові змагання. А все для того, щоб подивитися, хто в якій формі. На жаль, погода трошки нас зіпсувала, але зрештою всі готові більш-менш, скажімо, не оптимально. Керівництво клубу покладає великі надії на минулорічних чемпіонів світу Людмилу Лузан і Михайла Мадзюка. Перші цьогорічні змагання для івано-франківських спортсменів відбудуться вже за тиждень. Вони вирушають на Кубок України з веслування. Змагання відбудуться з 3 по 7 травня у Дніпропетровську. Це такий перший старт сезону серйозний. Там потрібно показати свою форму. Тобто не потрібно зараз виходити на самий пік форми. Потрібно просто підтвердити якийсь такий вищий клас, можна сказати. Поборотись з суперниками, насамперед поборотись з собою. Побороти якийсь такий, бо перший старт саме тяжкий. Саме після Кубку України будуть сформовані екіпажі національної збірної для участі у міжнародних змаганнях. В «Альбатросі» сподіваються, що в майбутньому їхні вихованці стануть олімпійськими призерами. На жаль, наших поки що спортсменів нашого клубу і нашої області не буде представлено на Олімпійських іграх. Але з цього року жіноче каное стало вже олімпійським видом, і ми дуже розраховуємо на нашу люду на 2020 рік Олімпійські ігри Токіо. До речі, щодо планів франківської спортсменки Людмили Лузан, то в неї вже розпочалась перша половина сезону. Вона візьме участь у етапі Кубка світу у Німеччині та Чехії, а також у змаганнях в Португалії. Івано-франківці закликають взяти участь у проєкті «Step by Step». Щовихідних його організатори влаштовують для мешканців безкоштовні заняття з фітнесу та спорту. Загалом тут майже десяток досвідчених тренерів. Всі відповідають за окремі напрямки. Тож мешканці можуть обрати той, який їм ближче до душі. Створять умови для занять, так, і плюс паралельно отримують якийсь інструктаж, тобто стосовно здорового способу життя, стосовно харчування, стосовно цінності фізичних вправ. Тобто ми знайомимося з певним видом фітнесу чи спорту, пробуємо це фізично, практично, і плюс отримуємо якусь інформацію від фахових інструкторів. Загалом майстер-класи тривають близько години. Для початку фітнес-розминка під музику, а потім основне заняття. Як от, для прикладу, з бігу. Досвідчені спортсмени долали дистанцію 3 кілометри, а новачки – кілометр. Ми будемо давати людям навантаження таке, яке вони можуть отримати. Тобто для більш підготовлених людей навантаження буде інтенсивнішим, а для слабкіших – слабкішою підготовкою, відповідно, буде менше. Зірковим гостем першого майстер-класу стала чемпіонка світу з веслування Людмила Лузан. Каже, щоб почати займатися спортом не складно. Головне – пересилити себе і зробити перші кроки. Можна починати з зарядки, це легенькі пробіжки, потім збільшувати дистанції, також фітнес-зали, вже якісь вправи, качати прес. Це елементарно, але це приносить задоволення, коли ти бачиш результат, і я вважаю, що це дуже добра справа. Види майстер-класів організатори проєкту «Step by Step» обіцяють змінювати. А більше інформації можна довідатись на їхніх сторінках у соцмережах. 24 квітня у фінальному матчі Чемпіонату України серед команд першої ліги баскетбольний клуб «Ланбуд» з Івано-Франківська здобув бажані і довгоочікувані золоті нагороди змагань. По результату ми перші, крім самого результату рахунок, ще вражаючий був як в першій грі, так і в другій. То перевага просто практично так тотальна була. Команда просто віддавалась, бачили, як ігроки, вони падали на поле, вони падали на паркет, вони працювали, вони відпрацювали на всі 100. У двобої з баскетбольним клубом «Дідібао» з Кам'янець-Подільського івано-франківці на своєму паркеті показали чудову гру у захисті. Не підвів і напад, тож відчутна інтрига вгорі була лише в першій половині. Відтак, ще на велику перерву господарі пішли за рахунку 39-21. Далі «Ланбуд» лише нарощував свою перевагу. У підсумку, на радість фанатам, гра завершилась з разючим розгромним результатом 82-48. Враження, просто емоції зашкалюють. Я дуже радий, що виграли. Я до цього йшов дуже багато років і хотів виграти цю першу лігу. Нарешті мої мрії здійснилися. Рівень дуже хороший, але, як ви бачите, результат. Ми виграли без жодних шансів від всіх команд. Ми виграли взагалі цього року все, що можна виграти. Виграли область, ще будуть теж фінальні ігри, ми так само їх виграємо. І виграли першу лігу. Вболівальникам дуже дякую за підтримку. Вони завжди нас підтримують і це дуже мотивує. Дуже приємно, що приходить така кількість людей. І наш рівень баскетболу збільшується, постійно росте в західному регіоні. І коли сказали, що в Франківську немає баскетболу, але це не так. Тут завжди баскетбол був і він розвивається. За словами тренера «Ланбуду» Дениса Спиридонова, нинішня гра стала результатом десятків важких матчів команди впродовж сезону.
Чудовим мотиватором на завершення стала палка підтримка болівальників у фінальному двобої. Все починається від захисту. Ми зіграли від захисту, ми відзахищались, ми, ну, захист виграє чемпіонати. Тому розбирали суперників і перед грою. У нас, в принципі, було мало часу після вчорашньої гри розібратися, сісти, поговорити. Але внесли корективи, як з їхніми лідерами грати. І, в принципі, все вийшло так, як, в принципі, хотілося. Буду ще потім гру передивлятись, може, якісь там ще нюанси. Але ми чемпіони, ми виграли, це дуже, дуже приємно. Це дуже класно, в першу чергу, для Франківська, для області, для розвитку, що от, дійсно от, Франківський регіон виграв. Це дуже позитивно. Щодо майбутніх планів, то Вимбут планує в наступному сезоні підтвердити звання найкращої команди першої ліги. А після цього керівництво планує про логічне підвищення у класі. Франківськ зупинився за крок до нагород чемпіонату України. Наприкінці минулого тижня вирішили здоля бронзових нагород цього сезону жіночій баскетбольній лізі. У двобої за третє місце зустрічалися Вінницькі блискавки та баскетбольний клуб Франківськ. Команди вже не вперше зустрічаються одна з одною. Однак в останніх матчах блискавки значно додали в грі. Якщо минулої весни бронзовий фінал залишився за Прикарпатками, то цього разу було встановлено паритет. Франківськ поступився, віддаючи третю сходинку сезону 2015-2016 вінницькому колективу. Обидва бронзові матчі два дні поспіль проходили за схожим сценарієм. Досить рівна гра протягом майже 40 хвилин, проте на останній ривок більше сил залишалося в наших суперниць. Для прикарпатської команди сезон на цьому завершено. Його підсумку стало четверте місце. А це означає невеликий, але крок назад, порівняно з минулим розіграшем. Чемпіонаті. Україна проти Ірландії. В Івано-Франківську відбулася міжнародна матчева зустріч з боксу за участю двох збірних команд цих країн. На ринзі в менеджі коледжу фізичного виховання зустрілися 11 пар різних вікових груп та вагових категорій. Команду України представляли семеро прикарпатців і троє боксерів з Хмельницького, Чернівців та Одеси. Бої розпочали наймолодші учасники. У першому перемогу здобув 13-річний франківчанин Максим Кусий. Він переміг свого ірландського суперника за рахунком 1-2. Гарний суперник, сильний. Вищий трошки, мені було важче, але я, ну, переміг. За рахунок характеру, за підтримки, дуже сильно підтримували мене. Дуже дякую всім. А вже в другому спарингу перевага була за боксером з Ірландії. Переможцем став Клін Роуч. Каже, що боксувати з українцями йому неабияк до вподоби. Я не знаю. Я дуже вражений змаганнями. Це був хороший боксер. Він був настирним, постійно ліз вперед. Було нелегко. Ваші боксери технічні. Вони задають великий темп. Ірландські рефері та уродженець Прибалтики Сергій Павлов розповідає, у боксерів з обох країн є дещо спільне. А саме те, що тренуються вони у рамках одної тої самої школи. Адже чимало тренерів в Ірландії – це вихованці з пострадянського простору. Одно скажу, і у ірландських, і у українських боксерів однаковий характер, бойцовський. Тобто в рингі ви це самі побачите і убедитесь, що бої будуть гарячі. А за словами організаторів зустрічі, такі спаранги покликані насамперед налаштувати спортсменів до прийдешніх змагань. Ірландці вже до нас приїжджали, у нас якби традиції, хороші традиції Івано-Франківську і в області. У нас були присутні збірна Куби, Америки, Австралії, Марокко, два рази Франція, Ірландія три рази була, Азербайджан, Казахстан. Ну, ми вирішили перед цими змаганнями зробити таку матчову зустріч, аби було, щоб могли хлопці побуксувати. До речі, крім Івано-Франківська, ірландська збірна з боксу проведе ще й зустрічі в Коломиї, Долині та Надвірній. Вони відбудуться впродовж цих вихідних, а також наступного тижня. Коломийські та Брошнівські Карпати перемагають. За останній тиждень обласні футбольні команди провели одразу по два поєдинки. Зокрема, 24 квітня відбулися матчі 4-го туру чемпіонату області. Перемоги здобули Оскар, Брошнівські Карпати та Долинський Нафтовик. А от Коломийські Карпати не змогли на виїзді переграти МФК Ніки Івано-Франківськ. А 28 квітня відбулися матчі 5-го туру. Так, Коломийські Карпати з мінімальним рахунком обіграли діючого чемпіона області Оскар. У цьому двобої переможним виявився гол Миколи Сікача, який відзначився на 60-й хвилині. Також дуже важливу вольову перемогу здобули і Брошнівські Карпати, які на рідному стадіоні переграли ФК Калуш. Спершу Володимир Борошкевич встановив паритет на 88-й хвилині, а вже у компенсований арбітром час перемогу своїй команді приніс Георгій Яворський 2-1. Натомість першу перемогу в сезоні здобула франківська Ніка. Підопічні Володимира Ковалюка на виїзді розгромили Тлумацьке Придністров'я 4-0.
Ще одна команда з Івано-Франківська, тепловик ДЮСШ номер 3, досить упевнено розібрався з Ямницьким віхором 4-1. Голами у складі франківців відзначились Легкий, Якібчук та двічі Барчук. Декількома днями раніше тепловик Прикарпаття у рамках другого туру чемпіонату України серед аматорів приймав ФК Вінниця. Матч видався бойовий, що в повних складах команди гру не дограють. Відтак поєдинок завершився в нічию 1-1. Це перший турнірні очки підопічних Василя Яцурака в чемпіонаті.